На передовій знову один поранений наш боєць. Це сталося неподалік Новоолександрівки. Там російські бойовики минулої доби були особливо активними. На прямому зв'язку зі студією наш кореспондент Владислав Круглов. Він розповість більше. Владе, вітаю тебе. Тобі слово. Вітаю, Насте. На сході, на жаль, поранений. За минулу добу, як повідомляє штаб ООС, російські найманці 5 разів відкривали вогонь по позиціях українських військових. Кульове поранення отримав український військовослужбовець неподалік Новоолександрівки. Воїна шпиталізували. Окупанти ж гадять ледь не по всій лінії фронту. Минулої доби дісталося захисникам Мар'їнки, Новозванівки та Новоолександрівки. Російські найманці обстріляли наші позиції з гранатометів, великокаліберних кулеметів, снайперської та стрілецької зброї. Після потужних обстрілів українські армійці дали ворогу відпір, відкривши вогонь у відповідь. Наші вояки впевнено кажуть, за останні пару тижнів ворожі війська доволі сильно активізувалися. В основному ночі йде провокація. Буває, що ну, как бы, і міномет на них приходить, і в основному стрілково йде. Обстрілюють російські найманці здебільшого після наведення. Для цього окупанти піднімають у небо квадрокоптери, аби точніше прицілитися. Окрім обстрілів, російські найманці часто у відкриту пересуваються між власними позиціями. До того ж, на цих українських позиціях під окупованим Донецьком доволі часто чути, як окупанти прогрівають важку бойову техніку. Буває техніка, що в них заводиться, і вночі просвіти ходять. Ну, тобто вони там рухаються, вони живуть, рухаються. На цей момент у мене все, Насте. Дякую, Владе. Владислав Круглов, наш кореспондент із передової.